Прайм вечір. Акценти. Ведуча Юлія Найда. Наприкінці серпня, а саме 30 числа, в цій студії ми говорили про комплекси автоматичної фотовідеофіксації порушень правил дорожнього руху, тобто про камери автовідеофіксації на дорогах щодо перевищення швидкості автомобілями. Ці камери були встановлені ще у серпні місяці. Ми говорили про те, де вони були встановлені, скільки комплектів було встановлено такого обладнання, в чому їхня відмінність від такого приладу, як TrueCam. Але того разу ми не говорили, ми піднімали це питання, але ми не отримали інформацію щодо кількості порушень з моменту встановлення цих комплексів у Чернігівській області. І також ми не говорили про специфіку роботи операторів, які отримують інформацію з камер спостереження і виписують штрафи. Отже, про це сьогодні ми будемо говорити з моїм гостем. Мій гість – це Віталій Копистко, пресофіцер патрульної поліції в області. Вітаю вас. Добрий вечір. І ще, окрім цього, ми сьогодні поговоримо, окрім питань кількості штрафів, які виписали чернігівцям, які їздять по дорогах області, і також про особливості роботи операторів. Окрім цього, ми поговоримо про те, скільки камер зараз працює, адже у серпні місяці, початку вересня, їх було збільшено. Також ми поговоримо про транспорт спецпризначення, нагадаємо про штрафи і винятки щодо штрафування, і поговоримо про те, скільки ще буде встановлено таких комплексів в Чернігівській області і коли на це чекати. Отже, пане Віталію, за повідомленням Міністерства внутрішніх справ, з 20 серпня у нас вже почали працювати такі комплекси фото- і відеофіксації перевищення швидкості на дорогах. Ми вже говорили того ефіру про кількість таких комплексів, але нагадайте, будь ласка, що фіксує така камера? Комплекси, які встановлені в Чернігівській області і в обласному центрі, на сьогоднішній день фіксують лише перевищення швидкості транспортними засобами. Тобто ані обличчя, хто за кермом перебуває, тобто порушник, або інші порушення, як, наприклад, перетин двох колій, так, або обгін, або щось інше, тобто тільки перевищення швидкості. Так, так, саме правильно. 50 кілометрів на годину, ми про це також говорили того разу, перевищення швидкості. Яка мережа щодо перевищення? Тільки 50 чи є якась похибка? Дозволена швидкість, ви правильно сказали, це 50 кілометрів на годину, але допустиме перевищення – це 20 кілометрів. І зважаючи на те, що сам комплекс, ну так конструктивно було закладено, він має похибку в 3 кілометри, тому комплекс спрацьовує, тобто фіксує перевищення швидкості, якщо автомобіль їде швидше, ніж 73 кілометри на годину. Це в межах міста? В межах населеного пункту. Так. Щодо трас? Поза межами. На трасах в нас, ну, майже на всіх автодорогах держави дозволена швидкість 90 кілометрів, плюс ці 20 кілометрів перевищення дозволеного, якщо це можна так назвати, і знову ж таки 3 кілометри похибки. Але комплекси автоматичної фіксації порушень ПДР наразі встановлені якраз в населених пунктах. Ну, принаймні, я можу сказати, за Чернігівську область. Тобто фіксації на трасах немає? Комплекси є, але вони встановлені в населених пунктах. Угу. Про це ми якраз і поговоримо. Фіксації поза межами поки що таких комплексів немає? Ні, немає. Позначення цих відрізків дороги, де встановлені, як саме позначається? В усіх місцях, де працюють комплекси автоматичної фіксації, встановлюються дорожні знаки, їх завжди видно, встановлюються на певному проміжку, в середньому це близько десь кілометра до того місця, де вже саме встановлений цей комплекс. Тобто, ну, скажімо, не помітити його неможливо. Угу. Так. Тому сказати про те, що я не бачив чи не знав, ну, реально це, тим більше, що знаки нові, комплекси такі раніше в Україні не працювали, тому не помітити цей знак неможливо. Угу. Тобто вони не захащені, ці території, ні, де встановлені, ні, такі знаки? Добре. Коли 30 серпня ми зустрічалися в цій студії, я про це вже нагадувала на початку ефіру, ми з вами говорили про те, де встановили перші такі комплекси. Я от нагадаю, на Чернігівській області на 113-му кілометрі автодороги М01 у напрямку міста Київ
так? Так. Далі був і ще три камери було на початку в Чернігові, вулиця Рокоссовського, 12, корпус 2, у напрямку вулиця Захисників Вітчизни. Друга камера, проспект Миру, 296, у напрямку вулиця Володимира Дрозда. Там також обмеження 50 кілометрів. І ще одна камера по проспекту Миру, 241А, у напрямку вулиці Льотної. Так, також щодо обмежень. Але потім камери вже додавалися, збільшилися. Де ще встановлені? Скажімо так, почну з останнього. Буквально три дні тому запрацював ще один комплекс в селі Киселівка на під'їзді до міста Чернігова. На сьогоднішній день в Чернігівській області працює 9 комплексів. Як ви вже зазначили, три з них працюють в місті Чернігові. І що стосується доріг державного значення, це вже, як я сказав, село Киселівка. Комплекс працює в напрямку міста Мена. Далі М01, або як знають, Київська траса, це село Количівка та Красилівка. М02, дорогу називають Московською, в селі Бобрик, Ніжинський район, і на під'їзді до міста Батурин працюють комплекси. Автодорога Київ-Суми-Юнакіївка в селі Новий Биків. І те, про що ми казали, три комплекси, які працюють в місті Чернігові. У Чернігові. Так. Я просто нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми говорили про місця, про які ви зараз розповіли, де встановлені ці комплекси. Це місця, які були позначені Міністерством внутрішніх справ, так, як місця небезпечні щодо транспортних пригод, які ставалися там, скупчення. На аналізі дорожніх ситуацій за певний період часу визначалися ці місця, да, що вони були аварійно небезпечними або місцями концентрації ДТП. І влітку проходив також захід щодо безпечні автошляхи, так. В яких було посилення щодо патрулів, так? Саме на цих місцях. Так. Угу. Зараз там працюють камери. Тобто це полегшить роботу поліцейських чи ні? Ми можемо сказати, що і полегшить роботу поліцейських, тому що ці комплекси, вони працюють цілодобово і працюють за будь-яких погодних умов. Якщо говорити про прилади трукам, то в нічний час або за умов погіршення погодних умов труками дають більшу похибку. Тому вони працюють тільки за ясної погоди і в день. Комплекси автоматичної фіксації все погодні і працюють в будь-який період доби. А от на ці місця, де встановлені такі комплекси, патрулі будуть виїжджати? Чи ні? На трасі Київ-Чернігів, Нові Яриловичі, наші екіпажі продовжують працювати з приладами трукам, тому що, скажімо так, на відрізку від Чернігова до прикордонного поста на сьогоднішній день ще немає комплексів автоматичної фіксації, але є ділянки дороги, які позначені як місця, де може вимірюватися швидкість транспортних засобів. Угу. Тому ми не відмовлялися від приладів трукам. Все ж таки патрулі виїжджають. Так. Ну і ми продовжимо нашу розмову. Ви розповідали в серпні, що саме ці камери встановлює Міністерство внутрішніх справ. Тобто там скупчиться вся інформація, і тільки вони отримують повну інформацію щодо того, скільки було правопорушень. Також вони володіють інформацією щодо ліцензування цих комплексів, щодо виробника і вартості їх. От давайте спочатку нагадайте, чому ми тоді в серпні не отримали від вас інформацію про кількість правопорушень. Тут була дещо така бюрократичний момент в тому, що дійсно вся інформація акумулюється в місті Києві, в департаменті патрульної поліції, де є центральний офіс з обробки інформації з комплексів автоматичної фіксації, і доступ до цієї інформації дещо обмежений. Тобто не можна просто набрати номер телефону, сказати, що я з патрульної поліції Чернігова, і надайте мені якусь певну інформацію. Тому швидко і одразу отримувати не вдавалося. На сьогоднішній день за півтора місяці роботи комплексів я можу назвати цифри, що вони напрацювали.
Ну, будь ласка, тоді скільки вже отримали листи щастя, як ми з вами часто говоримо? З 20 серпня по 11 жовтня, тобто це виходить десь 50 днів роботи комплексів. Так, вони з'являлися в різний період часу, але ми беремо в загальну цифру. Комплекси за півтора місяці зафіксували 39 400 правопорушень. Майже 40 тисяч. Майже 40 тисяч. З цього числа 6700 в місті Чернігові. Тобто, якби здавалося, населений пункт, правопорушення можуть бути, але, можливо, небагато. Я пам'ятаю, дехто писав коментарі під першим нашим ефіром про те, що хто там в місті буде гасати. Насправді, майже 7 тисяч так само правопорушень, тобто перевищення швидкості, три комплекси, які в Чернігові зафіксували. А чому так сталося? Тому що от ці 40 тисяч по області і, зокрема, 7 по Чернігову, майже 7. Тому що не помічають знаків, от ви кажете, не помітити неможливо. Тобто не помічають, або ігнорують, або байдуже. Чому? В принципі, ну, відверто можна сказати, як в Чернігові, так і в області дороги ремонтуються і вже багато з них відремонтовано. Тому, на мою особисту думку, багато є водіїв, які люблять проїхати з вітерцем. І, звичайно, що хай воно буде, раптом я проскочу. Те, про що я наголосив, комплекс працює цілодобово за будь-яких погодних умов. Тобто проскочити не вийде. І сказати, що я не знав про це? Звичайно, що ні. Тим більше, що ми самі про це говорили. Завдяки засобам масової інформації також багато про це говорилося і продовжує говоритися. Тобто, це вже сталося. Те, про що говорили багато років, 5 чи 6, воно вже сталося, ці комплекси з'явилися, і кількість їх буде тільки збільшуватися. Ну і більш того, кожен водій має, певно, сам цікавитися, які зміни відбуваються в правилах дорожнього руху. У нас є запитання у Вайбері від Івана Петровича з Чернігова. Він цікавиться, таких комплексів встановлено мало, якийсь десяток. Хіба можуть вони вплинути на стан дорожнього руху? Скільки треба встановити в області цих камер, аби їх робота була ефективною і впливала на дотримання правил руху? З того, що я знаю, на 2021 рік Міністерство внутрішніх справ якраз анонсувалося, що в нашій області з'явиться близько десятку таких комплексів. В принципі, ми на це і вийшли. Зараз їх працює 9. Чи з'явиться ще один, а може і не один, я не готовий сказати. Дійсно, 10 комплексів – це небагато, але це вже є початком. І, знову ж таки, з того, що ми невідомо, був загальний бюджет, який розподілявся між всіма регіонами, зважаючи від населеності цих регіонів і тієї ситуації на дорогах, яка в них відбувається на момент прийняття цього бюджету. Тому будемо сподіватися, що знову ж таки комплекси будуть тільки збільшуватися. Ну от і знову ж таки друге запитання щодо, от ви як водій і як поліцейський, на вашу думку, скільки повинно бути таких камер по області, в місті, зокрема? У нас, скажімо так, дві такі основні магістралі – це Київ-Чернігів-Нові Яриловичі і Київ, тобто Кіпті-Бачівська, московська траса. Не два і не три. Траси доволі протяжні, вони проходять через багато населених пунктів, тобто просто пролягають крізь ці населені пункти. І тому, мені здається, що на кожному населеному пункті має працювати такий комплекс, щоб це не виглядало так. Один я проїхав, а 10 можу проскочити. Якраз в таких випадках і не проскакують, і трапляються трагедії. У Чернігові скільки має ще бути встановлено таких камер? Останніми роками автомобілів побільшало і рух доволі жвавий, тому мені здається, якщо в Чернігові було 10 комплексів, це було б дуже добре. Хоча б 10. Хоча б 10, тому що так, у нас є два проспекти, але в нас є і доволі жваві вулиці, та сама вулиця Рокосовська. І протяжна вулиця, відремонтована, широка.
там працює один комплекс, і як ми бачимо, там також порушують правила дорожнього руху. Все ж таки майже 7 тисяч по Чернігову. Так. І от щодо штрафів. Нагадайте суму штрафу. Перевищення швидкості, якщо воно не більше, ніж на 20 кілометрів, це штраф 340 гривень. Якщо більше, ніж на 50 кілометрів, то 1700 гривень. І тут стаття не передбачає повторюваності, тобто якщо буде наступне перевищення швидкості, знову ж таки, в залежності від величини перевищення, буде виписуватися знову такий самий штраф. Тобто якщо збільшення за повторне перевищення не буде. Один раз перевищив на 50 кілометрів 1700, наступний на 50 кілометрів знову буде 1700. Угу. А якщо спіймали водія, який перевищив, а він ще й на підпитку? Це буде два окремих правопорушення, і за кожен з них водій буде нести відповідальність. За кожне окремо? Так, за кожне окремо. Якщо не тверезе, то там штраф стартує від 17 тисяч гривень, ще й з позбавленням права керування. Угу. І от щодо кількості штрафів ви отримали з центру, з Києва, інформацію, а щодо того, скільки коштує один такий комплекс? Чи надали таку інформацію, чи ні? В принципі, ми не зверталися, знову ж через те, що ми не можемо переступити через своє керівництво департамент патрульної поліції, і, на жаль, такої інформації у департаменту також її немає. Угу. Тобто, патрульна поліція, так, щоб вже підсумувати це питання, патрульна поліція зараз доступу до інформації про кількості штрафів, про виробника ліцензування і вартість немає? Ні. Тобто по областях ні, тільки центр володіє такою інформацією. Так. Зрозуміло. Коли в області з'явилися труками, ми окремо в цій програмі говорили про різницю, чим відрізняються ці комплекси і трукам. До речі, ви сьогодні вже також коротенько зазначили про це. Ми говорили з вами, що протягом двох останніх років, от скільки трукам працює, про його особливості роботи, про ліцензування також, бо у наших глядачів, слухачів були і коментарі, і запитання, і сумніви щодо правильності вимірювання. Але є людський фактор. Він є і щодо роботи з трукамами, і щодо роботи ось цією комплексною системою. Того ефіру ми не встигли з вами поговорити, тому ж сьогодні запитання – особливість операторів, які працюють з інформацією щодо порушень. Що це за особливості, хто ці люди? В кожному управлінні патрульної поліції є певна кількість співробітників. В нас, якщо говорити, це 8 патрульних, які займаються саме обробкою інформації, яка надходить від систем автоматичної відеофіксації. Одразу зазначу, що задля уникнення якоїсь корупційної складової, наші співробітники не отримують повідомлення від систем, які встановлені в Чернігівській області. Тобто ми можемо обробляти інформацію з Львівської, Житомирської, Київської області, але свої комплекси ми не бачимо. Система розподіляє інформацію про правопорушення рандомно, тобто вона бачить, де співробітник зараз не зайнятий, тобто він не займається обробкою якоїсь ще певної інформації, і надсилає йому наступне повідомлення про зафіксоване правопорушення. Що робить такий поліцейський? Він зобов'язаний звірити інформацію про транспортний засіб, який є на фото або відео, з інформацією, яка є в єдиній системі МВС, де зареєстровані всі транспортні засоби, які є на території України. Якщо інформація збігається абсолютно, тут береться до уваги і колір автомобіля, і його марка, і тобто все, про що можна говорити під час реєстрації автомобіля, ця система одразу цю інформацію видає. Якщо поліцейський впевнений, що жодних розбіжностей і похибок немає, він ставить електронний підпис, тобто завіряє цю інформацію, і вона вже йде як оброблена, тобто вже виписується електронна постанова про правопорушення. Угу. Те, що називають листами щастя. І надсилається за адресою. Яка, знову ж таки, ми говоримо лише про власника. Угу. Здебільшого у нас автомобілі зареєстровані тільки на власників.
Є люди, які вже, скажімо так, прорахували момент, і вони вносять відомості про осіб, які мають право користуватися транспортним засобом. Це можуть бути родичі, члени родини, друзі, можливо, автомобілі використовуються не тільки, скажімо, як в приватний транспорт, можливо, якісь перевезення. Тобто ці відомості вносяться, тому що власник знає про те, що окрім нього ще хтось користується цим автомобілем у вільному доступі. Законодавство це не забороняє. От. І тоді система відправляє лист дійсно за адресою, яка вказана в системі. Якщо тільки власника, тільки власнику. Якщо ж ні, тоді вже з'ясовується, хто саме міг користуватися цим транспортним засобом в певний проміжок часу. Того ефіру ви говорили, що якщо власник звернеться вчасно органів, ви повідомить, що того дня, того моменту, коли було зафіксовано порушення, він не був за кермом, а був за кермом хтось або з його родини, або з друзів, то тоді вже переводиться штраф на людину, яка керувала транспортним засобом. Проблеми в цьому жодної ніякої немає, ні адміністративно, ні законодавче. Все, що потрібно, це звернутися до сервісного центру МВС, ті, що колись називалося МРЕО, і надати інформацію, якщо раніше ви цього не зробили. Угу. Тому що, знову ж таки, всі листи будуть знаходити за адресою власника транспортного засобу. Ще хочу сказати, бо задавали чимало запитань, що стикалося з тим, що перший лист не прийшов, а потім вже виконавча служба знаходила, і штрафи були у два рази більше. Тут є один момент, на який не звертають увагу. Автомобіль реєструвався за однією адресою, потім люди або змінили місце проживання, або ще якийсь момент, але в сервісному центрі не перереєстрували, тобто не надали оновлену інформацію, і лист поїхав за старою адресою. Звичайно, що у виконавчої служби більше ричагів впливу, і вони вже знаходять за фактичною адресою такого правопорушника. Тому інформацію у зв'язку з роботою автоматичної системи краще ж оновлювати, щоб не було того, що можна сплатити менший штраф, про це не знали, і вже прийшов штраф, плюс пеня, плюс ще і збільшився у два рази. Тобто зберігається цей... Бонус, якщо до 10 діб сплачується, то там є менша ціна. Якщо ровно на 50%. На 50%. Так. Якщо більше, то там вже йде пеня. Так. Угу. І перед тим, як ми на кількасекундну паузу підемо, я хочу сказати, що рандомно, ті, хто не знає, що означає це слово, з англійської це перекладається як вибірково. Так. Тобто, наприклад, як я зрозуміла, людина працює в поліції, в патрульній поліції Львівської області, і вона, їй надходить інформація про порушення у Чернігівській області, і та людина виписує штраф чернігівцю. Абсолютно вірно. Жоден комплекс, жодна область не закріплена за певним співробітником. Немає такого. Саме для того, щоб, знову ж таки, уникнути якоїсь корупційної складової. Жоден інспектор не знає, з якого регіону, з якого комплексу до нього прийде інформація про правопорушення. Тобто, щоб не було кумівства, як ми це раніше називали. Так. Ось щодо камер автовідеофіксації перевищення швидкості на дорогах, зокрема щодо порушення правил дорожнього руху, у нас був коментар, бо тоді після ефіру писали також дописувачі у Фейсбуці. Олександр Мельник пише: для контролю швидкості і камери не потрібні. Це просто корупція у чистому вигляді. Потрібно створити електронний ресурс для зливу відеозаписів з реєстраторів, визначити вимоги для таких приватних засобів фіксації і забезпечити неповторність покарання. Його підтримує, до речі, Володимир Вінченко. Його коментар я пізніше ще зачитаю. Я пам'ятаю цей коментар і навіть не пам'ятаю, хто з керівництва МВС або Національної поліції говорив про те, тобто, що ця тема або ця ідея, вона вже, скажімо так, блукає, акумулюється, що дійсно, можливо, в цьому є сенс. Про те, щоб зробити якийсь окремий ресурс, де водії, небайдужі перехожі, тобто всі, хто має нульову толерантність до правопорушень, може абсолютно легально скинути відео,
на яке поліція буде зобов'язана реагувати. Тобто, ну, або на законодавчому рівні, або якось, тобто, щоб був такий ресурс, звідки можна було б поліції брати інформацію, а всі бажаючі громадяни могли цю інформацію туди надати. Тобто, це ще такий момент підсилити довіру до цих комплексів відеоавтофіксації. Звичайно. От про що ми з вами говорили ще до паузи, що уникнення кумівства. Поміж всередині кожної області. Добре, якщо людина не згодна з інформацією того ефіру, ви сказали, що вона може оскаржити через суд. Звичайно. Є таке право. Так само на це відводиться 10 календарних днів. Цей строк починає відраховуватися з моменту отримання фізичного листа. Тобто він надходить поштою? Так, він надходить саме поштою. Має він такий так, вигляд. Це ксерокопія, тому... Він кольоровий. Не, так, взагалі він кольоровий, тому не зважайте. Тут дані особисті ми замалювали, але лист має ось такий. Це оригінальний бланк, тільки його ксерокопія. Як тільки листоноша вам приніс цього листа, вони завжди рекомендовані. Тобто пошта зобов'язана повідомити і... поліцію про те, що лист адресат отримав. Угу. З цього моменту починається відлік 10 днів, за які громадянин має або сплатити штраф, або звернутися до суду з оскарженням цієї постанови. Саме для цього і потрібен саме паперовий варіант. Якщо водій зареєстрований в якихось електронних системах, де можна допомагають вони відстежувати правопорушення, і на сайті МВС, і в мобільному додатку це можна робити. Якщо ви згодні з правопорушенням, що дійсно ви порушили, ви можете його сплачувати. Можете сплачувати електронно, так само. От. Єдине, що коли ви отримаєте цього листа, потім коректніше ще раз звернутися або до поліції про те, що чи пройшла проплата. Тому що знову ж таки... Переконатися. Так, переконатися, тому що надходять дзвінки, особисто звертаються до нашого управління. Не завжди система спрацьовує коректно, що людина приходить вже з чеком про сплачений штраф, каже, я ось тоді отримав, ось чек, коли я сплатив, а електронний додаток пише про те, що в мене не сплачений штраф. Угу. Тобто десь система не спрацьовує, тому... А якщо краще... система не спрацює до 10 діб, коли можеш сплатити 50%? Врахує це чи ні? Я, скажімо так, я не буду наговорювати чи брехати, я реально не знаю. Все залежить, певно, від того, яка похибка дійсно була. Тобто, якщо людина все сплатила, в неї є квитанції і так далі, то звичайно, що цей момент вирішується, тобто не буде ані повторного штрафу, ані він не буде збільшуватися. Тобто треба зберігати всі документи, так, які звичайно, можуть підтвердити звичайно, це. Так само, як будь-який касовий чек, який, в принципі, ми зберігаємо. Пан Віталій, а якщо транспортний засіб зареєстрований за межами України, тобто за кордоном, і власник також іноземець, що тоді? Справа в тому, що коли автомобілі з іноземною реєстрацією перетинають державну кордон, на кордоні вони проходять певну реєстрацію. Це і стосується як резидентів, так і нерезидентів, те, що ми говоримо про євробляхи. Штрафи будуть приходити на адресу тієї особи, яка на цьому автомобілі в'їхала. Тому, знову ж таки, уникнути якоїсь маніпуляції там з перепродажем автомобіля за генеральною довіреністю чи ще щось вже буде доволі складно. Звичайно, що водія, на жаль, система поки що вона не ідентифікує. Тому всі штрафи будуть скеровуватися на адресу особи, яка перетнула кордон на цьому транспортному засобі. І от ще момент щодо транспортних засобів спецпризначення. Це пожежні автівки, поліція, швидка допомога. Ми говорили ще того ефіру, що якщо вони порушують швидкісний режим, то вони можуть їхати на виклик, і ця система потім відслідковує, тоді не ставиться електронний підпис оператором. Тобто це визначає, що
просто проїхали або їхали на якийсь виклик, тоді вже межа цієї швидкості, вона дозволена і більша, збільшується. А от щодо таких випадків, наприклад, таксисти або звичайний водій, який везе людину, у якої стався раптом серцевий напад, або жінка вагітна, яка починає народжувати в автомобілі, або ще якісь, або травмована людина, поранена людина, і треба швидко доставити до лікарні. Водій порушує тоді швидкісний режим. Що в такому випадку відбувається? Він буде сплачувати штраф? Ви знаєте, гарне запитання. На сьогоднішній день, ну, я не пам'ятаю випадка, щоб ми з таким стикнулися. Чимало є випадків, коли, ну, це здебільше на трасах, коли в таких випадках водії звертаються до поліції з проханням надати супровід. Можливо, це якраз пов'язано з тим, що працюють такі комплекси, і знову ж таки, щоб в'їжджаючи в місто, не стояти на світлофорах і в заторах. Тому якоїсь певної відповіді на ваше запитання в мене немає. Звичайно, що якщо така ситуація мала місце, то, ну, це, в принципі, нескладно буде перевірити. Але якогось певного алгоритму в мене немає, я вам скажу абсолютно відверто. Тобто про це ще не говорили, це не запитували? Ну, ми саме в Чернігові з такою ситуацією ще не стикалися. Угу. Ну, тоді будемо спостерігати, якщо буде якась новина. Я обов'язково розповім, дійсно. І у нас залишається 2 хвилини, але у мене ще залишається коротке запитання. Наталя Куликова тоді писала також після ефіру, що вона за кермом постійно, вона, до речі, юристка за фахом, але її давня думка, що камери мають бути і якомога більше, адже рідко дотримуються 50-60 кілометрів на годину. І вона посилається на те, що їздять в Європі наші водії, дотримуючись всіх правил. Чому у нас така ситуація, що в Європі наші дотримуються і швидкісного режиму, а тут порушують? Що треба змінити, чи ГАІ повернути до їх? Справа щоб в тому, боялися. Що, ну, знову ж таки, більше моя суб'єктивна думка, чому там ми більше боїмося про те, що, як би не було, ми іноземці там. І нам може загрожувати депортація, навіть заборона на в'їзд до такої країни, що, в принципі, в нас так само відбувається по відношенню до іноземців-правопорушників. Вже не є секретом і новиною, що правопорушення бачить і прикордонна служба. І один з моментів, як отримати постанову про порушення правил дорожнього руху, якщо це іноземець, то це може вручити таку постанову прикордонник при перетині кордону. Тому, якщо вже людина переходить в такі, що він вже злісний правопорушник, то так само він може опинитися там, що йому просто заборонять в'їжджати на територію держави. Пан Віталію, ну, на завершується ефір, 30 секунд залишається. Дякую, що ви знайшли змогу час сьогодні продовжити розмову про комплекси відео і автофіксації перевищення швидкості на дорогах. Хочу лише зазначити, що ми на завершення ми сьогодні на цьому цю тему, і ми будемо її продовжувати. А коли, слідкуйте за нашими анонсами. Прайм вечір акценти.